Масова бійка між українськими і голландськими футбольними болівальниками сталася напередодні близько 23-ї години у рок-пабі «Стіна» на вулиці Римарській. В результаті цього постраждав голландський вболівальник, у закладі розбиті 4 вікна та пошкоджена обстановка. Причиною конфлікту називають футбольний матч між «Шахтарем» і голландським «Феєноордом», який має сьогодні відбутися на стадіоні «Металіст». За інформацією очевидців, до рок-пабу близько 23-ї години увірвалися кілька десятків чоловік. Вони з криками «Феєноорд хуліганс» почали трощити все навколо. Агресія нападників була спрямована і на відвідувачів, яких на той момент у закладі було близько 20 чоловік, в тому числі жінки. Поліцейські, яким про бійку повідомили телефоном, прибули на місце події і затримали 52 чоловік для з'ясування обставин конфлікту. Серед затриманих – громадяни Голландії і України. Подія внесена до журналу єдиного обліку правопорушень, триває перевірка. У Харківській області триває оновлення автодоріг. Так, фахівці завершили ремонт ділянки понад 6,5 кілометрів дороги Фартушне-Цапівка-Горинівка. Це дорога місцевого значення. Не оновлювали її уже давно, з моменту спорудження, а це 40 років. Цього року обласна влада вирішила приділяти більше уваги ремонту не лише доріг державного значення, а й місцевих доріг, тобто тих, які з'єднують населені пункти, зокрема невеликі села з великими селами і райцентрами. Оновлення дороги фінансувалося завдяки бюджетній децентралізації за рахунок трьох джерел – державного бюджету, коштів від митного експерименту, грошей місцевої громади. На цій дорозі були виділені средства порядка 16,5 мільйонів в цьому році. Ну, вся дорога стоїть около 30 мільйонів. План був на цей рік 16 мільйонів відремонтувати самі тяжкі участки і участки, які в самих населених пунктах. Уже практично весь асфальт уложений. На виділені кошти в цьому році відремонтували 6,5 кілометрів дороги. Це поточний та середній ремонти, зокрема влаштування нового покриття з асфальтобетону. На сьогоднішній день покриття закінчено влаштування в повному обсязі, залишок нас робіт, по погоді підбити узбіччя, влаштувати узбіччя, встановити декілька нехватаючих дорожніх знаків. Наступного року ремонтні роботи на цій дорозі планують продовжити з тим, щоб зробити її повністю проїзною. У Балаклії, яка постраждала від вибухів на арсеналі боєприпасів цієї весни, практично завершені аварійно-відновлювальні роботи. Зараз будівельники дофарбовують фасади на 4 будинках. Найбільше від надзвичайної події постраждало селище Нафтовиків. Воно знаходиться найближче до військової частини. Жителі говорять, зараз їхнє селище має оновлений вигляд. Жанна Міркулова, мешканка будинку по вулиці Губкіна 3, ділиться. В будинку було проведено багато ремонтних робіт. Замінено покрівлю, встановлено вікна, облаштовано відкоси. Спасибо нашим властям Харьковской области, в частности города Балаклеи, районным властям. Огромное спасибо за помощь оказанную. Поселок Нефтяников у нас преобразился, намного красивее стали дома, дороги нам сделали. Люди самі облагораживають, клумби садять. Зараз, за словами Жани Міркулової, люди відновлюють свої квартири за рахунок матеріальної допомоги, отриманої для проведення внутрішніх робіт. У багатьох будинках, зокрема у будинку номер 2 по вулиці Харківській у селищі Нафтовиків, ділиться його жителька Ніна Борщ. 27 років не було ремонту. У її оселі були вибиті шибки, потрощені вхідні і міжкімнатні двері. Зараз усе оновили, каже жінка. Вікна поміняли. Двері вхідні поміняли, на балкони, на міжкімнатні дали денег. Откоси стартом зробили. До зими район готовий, розповідає голова Балаклійської райдержадміністрації Степан Масельський. Всі необхідні роботи були зроблені. Місто готове до опалювального сезону, і ми розпочали вже опалювальний сезон по вулиці Арсенальній, там де була котельня пошкоджена, і вона не підлягає відновленню. Людям встановлено індивідуальне опалення, і зараз іде перепідключення на нову систему газопостачання. Якість проведених робіт з відновлення Балаклії, за словами міського голови Балаклії Івана Столбового, контролюють сертифіковані спеціалісти. За його інформацією, зі 128 мільйонів гривень, спрямованих на відновлення, майже 100 мільйонів виділило місто. На матеріальну допомогу постраждалим було виділено 30 мільйонів гривень з обласного бюджету, 5 мільйонів з районного та 4,5 з міського бюджету. По допомогу звернулися 3400 родин. Майже 3050 домоволодінь вже отримали кошти, середній розмір допомоги – 13,5 тисяч гривень. З 27 власників повністю зруйнованих осель, 26 з них вже в'їхали у нові помешкання. Один розглядає запропоновані варіанти.